Виключне відео, виходимо з цього ресторану. Хібачі суші Seafood Buffet. Називається воно Royal Buffet. Дуже гарно. Це є Шамбург. Пасу. Яка це вулиця мене тут? Розел і гольф. Ось така. Ой. Ось така плаза. Ось все таке. Одним словом, приїжджайте. Дуже гарно. Дуже смачно. Є ще такі бафи, це дешевші. Але, в принципі, інтер'єр внутрішній трошки гірший. А цей досить такий красивий. Всередині і великий вибір всередині їди. Ось так. Заробляйте.